зустрічаємо наших глядачів в своїй глядній залі і завжди їм даруємо якусь свою нову програму до новорічних різдвяних свят. Цього року у нас вистава, це нова вистава, яка називається «Пригоди в королівстві часу». Це інтерактивна вистава, в якій діти будуть приймати участь у виставі. Тобто вони будуть постійно задіяні в процесі цього дійства. Але якщо ви звернете увагу на те, що сьогодні у нас відбувається в фойє, цього року нема традиційної живої ялинки. Наші працівники театру впродовж місяця, то може і більше, ліпили кульки, ліпили ялинки. Все зроблено своїми руками. І цього року ми даруємо дітям такі затишні куточки, це ніби такі, які площадки, де можна фотографуватися, де можна побачити ляльки з наших вистав. Режисер-постановник цієї вистави Галина Савченко, композитор Віталій Маник. Працюватиме з цією програмою, будемо на стаціонарі впродовж 10 днів, тобто від сьогоднішнього дня і до 30 числа. Незважаючи на те, що з понеділка діти йдуть на канікули в зв'язку із епідеміологічною ситуацією, все одно школи, керівники шкіл сказали, що діти будуть мати свято і вони прийдуть до нас на вистави. Остатньо наші.